1 листопада на календарі. Саме час підбити інформаційні підсумки доби, що минає. Мене звати Дарина Шафар. Впродовж випуску з колегами розкажемо про таке. Позачергова сесія. Підтримали план перемоги. День пам'яті. Вшанували предків. Раннє виявлення туберкульозу. Поширення недуги. Обмеження для водіїв, бронювання, нові податки. Що змінюється від сьогодні? Вже у листопаді на українців чекають нововведення. До прикладу, після 15 листопада мають повернути можливість броні від мобілізації через Дію. Наразі продовжити можуть лише ті, хто отримав її до 31 травня поточного року. Підвищення податків закон чекає підпису президента, але частину нових податків треба буде сплатити заднім числом. Відповідно до закону, військовий збір з усіх доходів громадян зросте з 1,5% до 5%. Військовий збір для ФОП 1, 2 та 4 групи встановлюється на рівні 10% розміру мінімальної зарплати. Вводиться військовий збір у розмірі 1% від доходу ФОП 3 групи. Ставка податку на прибуток для небанківських фінансових установ, крім страховиків, становитиме 25%. Вводяться щомісячні авансові платежі з податку на прибуток для АЗС. Ставка податку на прибуток для банків за 2024 рік встановлюється на рівні 50%. Пенсіонери, які досягли 70, 75 та 80 років, отримують вищі надбавки – 300, 456 та 570 гривень. Для продовження отримання пенсії одна з категорій українців у листопаді матиме змогу пройти процедуру ідентифікації особи. Це стосується пенсіонерів з-поміж внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до початку повномасштабної війни 24 лютого 2022 року. Відстрочка від мобілізації у «Резерв Плюс». Послуга спершу буде доступна студентам, аспірантам та особам з інвалідністю. Наприкінці місяця припинять платити національний кешбек за урядовою програмою. Відновити обіцяють на початку 2025 року. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про угоду зі слідством у корупційних справах. Таким чином, Київ виконав умови для отримання траншу від Євросоюзу. Тепер в Україні завдяки укладанню угоди зі слідством суд може призначати корупціонерам більш короткий термін ув'язнення, ніж передбачено Кримінальним кодексом. Угода передбачає викриття спільників та відшкодування завданих збитків. Такі правила не стосуються організаторів злочинних схем. Для них більш короткий термін ув'язнення можливий лише у випадку, якщо вони розкриють іншого організатора. Депутати Закарпаття звернулись до всіх іноземних регіонів-партнерів Закарпатської області із проханням підтримати план перемоги, представлений президентом України. Таке рішення прийняли під час позачергового засідання сесії. Проголосували народні обранці одноголосно. Подробиці за мить. Позачергове засідання. У залі 42 депутати. Сесія Закарпатської обласної ради уповноважена. На порядку денному одне питання. Наша місія в цьому плані – це звернення і дати можливість звернутися нашим територіальним громадам до своїх партнерів, які країн-партнерів, які потім почнуть звертатися до свого керівництва, своїх держав. І доносити, наскільки це важливо, прийняти мір план перемоги Володимира Зеленського і рухатись по ньому. Тому що ми маємо внести свою лепту в те, що робить зараз керівництво держави для того, щоб зупинити агресора. І це саме наша з вами зараз робота, щоб працювати на регіональному рівні із нашими партнерами. Я дуже ціную те, що ви сьогодні приїхали. Від імені громади Закарпаття депутати звернулися до всіх іноземних регіонів-партнерів Закарпатської області із проханням підтримати план перемоги, представлений президентом України. Без суперечок, рішення приймають одноголосно. На сьогоднішній день ми маємо 26 партнерів регіонів, до яких ми відповідно направляємо відношення з даним зверненням. Але просто направити звернення, воно не працює. Ми плануємо відвідати кожного з цих партнерів, запросити деяких партнерів до нас, тому що це в межах транскордонної співпраці, міжнародної співпраці відбувається на постійній основі, і роз'яснювати їм суть кожного пункту плану перемоги.
Мирослав Білецький каже, нині у час війни така згуртованість депутатів вкрай важлива. План перемоги президента – результат клопіткої роботи команди глави держави та міжнародних партнерів. Він вже здобув широку підтримку у світі. Наразі черга громад – довести його до ще більш широкого розголосу. Документ складається з 5 пунктів – геополітичного, 2 військових, економічного та безпекового. І основна його мета – справедливий мир для України. План перемоги – це 5 пунктів. Це дуже чіткі 5 пунктів. Це перше – це вступ України до НАТО. Це безпека як для України, так і для самого НАТО. Це особиста моя думка, тому що наші хлопці дуже потужні. У них є величезний досвід. Другий пункт – це у нас зброя. Третій пункт – це у нас стримування. Це потенціал не ядерний, але потужний потенціал, який заставить нашого ворога тричі подумати, чи треба йти на Україну, яка має величезний потенціал зброї. Четвертий пункт – це економічний. П'ятий пункт – це у нас післявоєнне відновлення. Завдання на рівні регіонів – донести важливість плану всьому світу. Із закликом підтримати мирний план перемоги народні обранці звернулися до 26 закордонних партнерів Закарпатської обласної ради. Згодом аналогічні звернення направлять своїм партнерам і інші громади області. Польща запроваджує нові правила прикордонного контролю з 1 листопада. Вони стосуватимуться іноземних перевізників, що не входять до ЄС, Швейцарії та Європейської асоціації вільної торгівлі, зокрема й українських. Нововведення передбачає обов'язкову реєстрацію перевезення в системі електронного нагляду за транспортом до перетину польського кордону. Це треба буде зробити незалежно від типу вантажу, який перевозиться. Водій буде зобов'язаний постійно мати при собі реєстраційний номер системи СЕНТ. Крім того, необхідно забезпечити постійне передавання геолокаційних даних транспортного засобу. У випадку порушень передбачені штрафи від 1500 злотих – 15 тисяч гривень до 12 тисяч злотих – 120 тисяч гривень. Міністерство охорони здоров'я повідомляє про понад 100 тисяч випадків ГРВІ та грипу щотижня в Україні. З жовтня по травень триває епідсезон респіраторних інфекцій, включаючи грип та COVID-19. Про це заявив керівник Національної програми імунізації МОЗ Олександр Заїка. Понад 100 тисяч українців щотижня приблизно саме зараз хворіють на гострі респіраторні інфекції, в тому числі на грип. Є, на жаль, і тяжкі випадки цих захворювань з ускладненнями, які потребують госпіталізації та додаткового лікування, розповів Заїка. Через це постає питання щодо включення вакцини проти грипу до календаря обов'язкових щеплень в Україні. Наразі зробити щеплення можна тільки за власним бажанням, придбавши вакцину, яка є просто рекомендованою. 1 листопада на Закарпатті традиційно вшановують померлих. У цей день люди йдуть до могил похованих родичів, аби прикрасити їх квітами та запалити лампадку. Також цього дня християни моляться за душі померлих. Молебень пройшов і на одному зі цвинтарів Мукачева. Детальніше про це в наступному сюжеті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, присвої віки віков. Амінь. Господи, помилуй. Сотні людей прийшли на кладовище, аби вшанувати померлих у цей день. 1 листопада у Закарпатті традиційно присвячене пам'яті тих, хто пішов у засвіти. На могилах майоріють квіти та виграють вогники лампадок. А ще незмінно звучить молитва. У Мукачеві представники духовенства разом з вірянами провели молебень на Алеї Слави за загиблими героями України. Всі ми знаємо, що є оця традиція поминання померлих на Закарпатті саме 1 листопада. І прекрасно ми знаємо, що вона пов'язана з традицією Римо-католицької церкви пам'яті всіх святих. І кожен раз, коли ми згадуємо святих, звичайно, ми розуміємо, що кожен воїн, який сьогодні віддав життя за волю України, за нашу незалежність, є отим святим воїном, який виконав найбільшу заповідь любові. І саме тому оцю молитву, присвячену всім святим, померлим нашим рідним, ми особливо згадуємо наших героїв-захисників в особливих молитвах, з особливою вдячністю. Традицію Дня пам'яті
у перший день останнього місяця осені закарпатці продовжують зберігати ще з попередніх поколінь. Напередодні 1 листопада прибирають могили, готують живі квіти, свічки та замовляють церковні панахиди. А вже в сам день пам'яті йдуть провідати померлих близьких. На центральному кладовищі Мукачева сьогодні людно. Представники церкви разом з паствою моляться не тільки за почивших героїв, а й за всіх, хто похований тут. Всі святі праведні упочивають, самі душі рабом Твоїм спасе упокой. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. 1 листопада Свята Мати Церква вшановує пам'ять всіх від віку спочилих братів і сестер наших. І ми сьогодні, як церква, молимося у своїх храмах, молимося за всіх від віку спочилих. Саме момент того вселенського поминання, коли ми згадуємо в молитвах абсолютно всіх людей, які відійшли до вічності, навіть тих людей, про котрих нема кому молитися, ми сьогодні як церква молимося. І в особливий спосіб просимо те, що ви могли навіть чути сьогодні у молитвах, у наших храмах, ми не раз говоримо таку річ: «Зі святими, Господи, упокой». Тобто, Господи, упокой усіх тих померлих з усіма святими, котрі є в Небесному Царстві. Бо саме до цього ми крокуємо, до цього Небесного Єрусалиму. І саме про це сьогодні ми, як церква, молимося, збираючися на цвинтарі. День пам'яті на Закарпатті – наймасовіша подія. Адже кожен у цей день з особливим теплом згадує померлих близьких та родичів. Цей день дуже пам'ятний за те, що ми пам'ятаємо наших родичів, наших батьків, дідусів, брат, його жінка. І дуже ще важливий день тепер уже у війні, що ми пам'ятаємо наших воїнів, які захищають нас, нашу країну. Щоб ми тут на Закарпатті могли тихо, щасливо жити. Ми їм дуже дякуємо за їх боротьбу тут. Бо знаємо і вже знайомих, яких загибли на війні. І я вже старша, але я доки буду жити, буду пам'ятати про них. Кажуть, людина живе доти, поки живе пам'ять про неї. Тому сьогодні згадайте добрим словом та молитвою тих, хто оберігає нас із неба. Сімох поранених українських військових прооперували в Ужгороді хірурги із США разом з медиками Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака. Як повідомили на сайті Закарпатської обласної лікарні, закарпатські лікарі спільно з американськими мікрохірургами виконали складні операції, щоб зберегти верхні та нижні кінцівки військовослужбовцям. Загалом провели 8 операцій тривалістю 5-12 годин. Надскладними ці операції вважаються, тому що у 3 випадках використовувалися подвійні васкуляризовані клапті для заміщення дефектів, так як у всіх пацієнтів були обширні дефекти кісток і м'яких тканин. В інших випадках також додатково використовувалося васкуляризоване окістя стегнової кістки. Варто зазначити, що операції такого рівня в межах України не виконуються, розповів завідувач опікового відділення Закарпатської обласної клінічної лікарні Андрій Погоріляк. У Міністерстві цифрової трансформації показали, як відбувається тестування нової системи управління біонічним протезом «Марс», яка в перспективі відкриває можливості для керування дронами. Відповідне відео оприлюднив у Фейсбуці віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, що нова система управління протезом «Марс» використовує спеціальні сенсори і штучний інтелект для розпізнавання рухів м'язів. Завдяки цьому протез буквально може розуміти наміри користувача. Цей підхід, за словами Федорова, робить керування протезом більш природним, а в майбутньому відкриває нові можливості для управління технології, наприклад, дронами. Віце-прем'єр пояснив, що користувач зможе керувати дроном, змінюючи положення протеза в просторі і напружуючи різні м'язи. Принцип схожий на комп'ютерну мишу. Рухом руки контролюється напрямок і кут дрона, а м'язовими напруженнями – функції, як от натискання кнопок. Vesper Bionics уже тестують прототип, а наступного року планують виробити версію для ринку.
З 1 листопада на українських дорогах зміниться обмеження швидкості руху. У населених пунктах країни зміняться норми щодо руху машин у зимовий період. Максимальна дозволена швидкість становитиме 50 км за годину. Про це повідомив в етері телемарафону перший заступник начальник департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Проте варто додати, правила дорожнього руху в Україні не змінюються. Просто вводяться додаткові заходи безпеки на зимовий період, коли для всіх учасників дорожнього руху ризики на дорозі зростають. Як це врегулювали, дізнавалась Ірина Ковальчук. 50 км на годину – таке обмеження швидкості на дорогах з 1 листопада вводять в Україні. Якщо до цього на окремих ділянках у межах великих міст дозволяли їздити зі швидкістю до 80 км на годину, то відтепер діятиме обмеження для підвищення безпеки на зимовий період. Зокрема, під час несприятливих погодних умов типу туману, снігопаду та ожеледиці. Зміни, що стосується безпеки і швидкості руху, так званий зимовий період – це з 1 листопада до 1 квітня. На законодавчому рівні змін до постанови Кабінету міністрів про правила дорожнього руху є відсутні, їх немає. Однак, у зв'язку з тим, що згідно чинного законодавства органи місцевого самоврядування, якщо це місто, це міська рада, якщо ОТГ, це відповідно або міська, або сільська рада, вони організовують безпеку дорожнього руху, в тому числі елемент як швидкість. На території населених пунктів за допомогою відповідних знаків регулюють організацію руху, у тому числі швидкісний режим на найбільш проблемних ділянках. Залежно від того, яка це територія, якщо це місто, це відповідно міська рада, якщо це село, це село, як представники ОТГ, вони організовують дорожній рух, вказують, куди можна в'їжджати, куди не можна, обмежують швидкість, розвороту, поворот. Вони, як це розробляють, як схему організації дорожнього руху, вносять подання до поліції, вона перевіряє на предмет відповідність правилам дорожнього руху, де СТО, автомобільні дороги, дорожні знаки і погоджує. Виключно тоді буде швидкість 50 там, чи 40 чи 30, коли будуть встановлені дорожні знаки. До встановлення дорожніх знаків буде загальні принципи діяти. Варто нагадати учасникам дорожнього руху і про інші небезпеки через зменшення світлового дня, перебої у електропостачанні, а відповідно і освітленні доріг. У темну пору доби ризики зростають, тому не треба нехтувати попереджувальними заходами. Пішоходи, учасники дорожнього руху в темну пору доби або умови недостатньої видимості, рухаючись проїзною частиною дороги чи узбіччям, в військовому порядку мають використовувати світловідбивні стрічки, елементи або одягнути такий відповідний одяг. Водії всіх транспортних засобів мають в військовому порядку вимкнення чи ближнє, чи дальнє світлофара, габаритні вогні, згідно ДСУ, це червоного кольору. А велосипеди мають право рухатися виключно в тому випадку, якщо вони обладнані спереду білий, позаду червоний, по бокам оранжевий світлоблюючий пристрій. І, звичайно, у темну пору добу військово це має бути відповідний світло встановлені зовнішні природи для того, щоб освітлювати. Це стосується і мопедів, і велосипедів, і гужових транспортних засобів, так і обов'язково тих осіб, які керують візками колісними. Правила дорожнього руху вони написані кров'ю. І основне питання – це не відповідальність, а якщо воно встановлено, то треба це дотримати для безпеки не тільки себе, але й інших осіб. Безпека – це відповідальність усіх учасників дорожнього руху. Те, що людей не видно, це правда. Не видно пішоходів, тому що люди часто ще й в чорному. Тобто, як я розумію, коли люди пішоходи, вони не їздять, вони не думають про те, що їх не видно, і їм здається, що машина має зупинитися, тому що вони там стоять. Самокати трішки проблематично, але вони і в день з ними є проблеми. Величезна проблема в оті на самокатах електричних. То просто, то треба якось порядкувати, особливо люди, котрі якось в темну пору добираються з навколишніх сіл, добираються в місто на роботу. Особливо старші люди на велосипедах, без жилетів, світло відбиваючих, без шльомів. Нагадаємо, штрафи за перевищення швидкості на понад 20 км за годину – 340 гривень, більше ніж 50 км на годину – 1700 гривень. Проте мова не про гроші, адже інколи автопригода вартує людського життя. На Закарпатті співробітники Головного управління Нацполіції області у співпраці з оперативниками управління стратегічних розслідувань та СБУ заблокували канал постачання наркотичних речовин до установи виконання покарань.
ході негласних заходів було встановлено, що організував наркотрафік 28-річний ужгородець, який наразі відбуває покарання у місцях позбавлення волі за майнові злочини. До протиправної діяльності зловмисник залучив ще одного ув'язненого та двох спільників, які перебували на волі – 47-річну ужгородку і 40-річного уродженця Донеччини. Останні, за вказівками організатора, розфасовували партії наркотовару з гортки та надійно ховали у харчових продуктах, які надалі через поштового оператора надсилали ув'язненим спільникам. Останні розподіляли наркотики серед інших засуджених клієнтів. Поліцейські задокументували факт збуту за такою схемою партії марихуани та понад пів кілограма метамфетаміну. В камерах засуджених та за місцями проживання їх спільників правоохоронці провели санкціоновані судом обшуки. За їх результатами з незаконного обігу вдалося вилучити майже 250 грамів розфасованого метамфетаміну, що за цінами чорного ринку коштує близько півмільйона гривень. Електронні ваги, мобільні телефони, банківські картки, гроші, а також коробки із зіп-пакетами та фольгою. Двох підозрюваних, які перебували на волі, співробітники поліції затримали та помістили в слідчий ізолятор. Організатору та всім учасникам схеми слідчі відділу розслідування особливо тяжких злочинів поліції Закарпаття за процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури повідомили про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто збут наркотичних засобів психотропних речовин, вчинені організованою групою. За скоєне зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Через Закарпатську митницю ввезли товарів для відновлення енергетики на суму понад 800 мільйонів гривень. До них застосували пільги на суму 183 мільйони гривень. Про це пише Закарпатська митниця. Імпортні товари, які сприяють відновленню енергетичної інфраструктури України згідно з чинним законодавством, наприкінці липня поточного року були звільнені від оподаткування ввізним митом та ПДВ. Найпоширенішими товарами були акумулятори та електрогенераторні установки. Водночас сума наданих пільг по цих товарах становить понад 114 мільйонів гривень. Разом з тим, пільги на інше обладнання та комплектуючі, необхідні для відновлення енергетичної інфраструктури, які також підпадають під звільнення, склали понад 68 мільйонів гривень. Принагідно зауважимо, що попри звільнення від оподаткування обладнання для генерації і зберігання електроенергії, при увезенні на митну територію України ці товари підлягають декларуванню. Раритети, датовані 19-20 століттями, виявили у автомобілі чоловіка, який прямував у Німеччину через КПП Ужгород-Вишня-Нємецьке. Старовинні речі виявили під час митного контролю у автомобілі марки Nissan в особистих речах водія. 57-річний чоловік намагався вивезти у Німеччину ікону «Господь Вседержитель», датовану приблизно 19 століттям, та книгу за авторства Фогеля «Карманний справочник по фотографії», видану в 1926 році. Речі вивозили в обхід декларуванню зеленим коридором та без будь-яких дозвільних документів, оскільки зазначені дії містять ознаки порушення митних правил за частиною 3 статті 471 Митного кодексу України, на порушника склали протокол. Стародрук та ікона вилучені, їхню антикварну цінність визначить спеціаліст-експерт. Фтизіатри Закарпаття навчали сімейних лікарів вчасно виявляти туберкульоз у населення. Системні профогляди, вакцинація наймолодших, а ще вчасне лікування населення – це все необхідно для зниження епідпорогу недуги. Наразі в області поширення недуги все ще одне з найвищих в країні. Як навчалися, бачили мої колеги. Система раннього виявлення туберкульозу – ключова складова ефективного лікування та боротьби із захворюванням на рівні країни. Саме про те, як ефективно виявити недугу, говорили фтизіатри області з лікарями первинної ланки. Ситуація залишається складною. Показники епідемічної небезпеки на Закарпатті – одні з найвищих в нашій державі. Ми на четвертому місці по Україні. На Західній Україні ситуація найскладніша в нашій області. І цілком зрозуміло, що дуже багато всього залежить від роботи первинної ланки. Адже давно відомо, що всі проблеми охорони здоров'я діляться на три частини. Та от та частина проблем, які вирішуються на рівні первинної ланки, це 80%. За 9 місяців 2024 року захворюваність на Закарпатті на рівні 56 випадків на 100 тисяч населення. Область посідає четверте місце в Україні по рівні захворюваності.
Зазвичай хворіють люди, яких має знижений імунітет. Це особи, які мають захворювання, які ослаблюють імунну систему, онкологічні захворювання, цукровий діабет, ВІЛ-інфіковані з іншими імунними захворюваннями, які призводять до зниження імунітету. Медики розповідають, нині область забезпечена всім необхідним обладнанням та препаратами, що допомагають вчасно виявити та лікувати туберкульоз. Тут нам допомогти, звичайно, є наші міжнародні партнери, які взяли на себе левову долю лікування, саме забезпечення пацієнтів медикаментами, діагностикою, обладнанням. І тому наразі у нас є певні успіхи. І я думаю, що враховуючи, що держава постійно розробляє програми боротьби з туберкульозом. І до 2030 року у нас є амбітна мета зробити країну вільною від туберкульозу. Я думаю, що у нас є для цього повністю ресурс. Від сімейних лікарів нині залежить чимало. Фтизіатри провели лекційні заняття з сімейниками, а також практичні завдання. Розказали, як краще виявити туберкульоз серед дорослого населення. Окремою темою обговорили виявлення недуги у малечі. Лікарі закликають закарпатців не нехтувати щорічним обстеженням, дотримуватись всіх засобів профілактики недуги та вчасно звертатися до медичних закладів задля ефективного лікування захворювання. На лінію 102 надійшло повідомлення від працівників екстреної медичної допомоги про нещасний випадок у одному з оздоровчих комплексів села Косонь, що в Берегівському районі. Під час відпочинку у одній із водойм потонув 4-річний хлопчик. Відомо, що дитина відпочивала в закладі разом зі своїми батьками. Наразі правоохоронці встановлюють, чи належним чином персонал виконував свої посадові обов'язки та чи відповідно зреагував на надзвичайну ситуацію. Також перевіряється належність виконання батьками своїх обов'язків по догляду за дитиною. У поліції за даним фактом відкрито 2 кримінальні провадження за пунктом 2 частиною 2 статті 115 – умисне вбивство особи, якій не виповнилося 14 років, та частиною 3 статті 135 – залишення в небезпеці, що спричинило смерть Кримінального кодексу України. Триває слідство, інформує поліція Закарпаття. На пожежі в селі Новоселиця на Тячівщині постраждала 72-річна жінка, котра намагалася самотужки її приборкати. Поки власниця обійстя була на роботі, вогонь охопив дерев'яну надвірну споруду, де зберігалися дрова, сіно та була піч для приготування їжі худобі. Мати господарки, побачивши полум'я, одразу ж кинулася гасити його власними силами. При цьому вона отримала опіки рук та обличчя. Сусіди викликали для жінки бригаду екстреної медичної допомоги. Подзвонили за номером 101 і взялися допомагати з приборканням пожежі, адже вогонь уже почав перекидатися на житловий будинок. Справу продовжили рятувальники з Тячева, Дубового та Нересниці, які за 2,5 години повністю ліквідували загоряння. Полум'я знищило надвірну споруду та пошкодило крівлю будинку на загальній площі 95 квадратних метрів. Як підготуватися до складної зими та обрати найвигідніший варіант для опалення? Ця дилема нині актуальна для переважної більшості українців. Через неструмлення багато хто шукає альтернативні джерела електроенергії або ж накопичувальні прилади. Популярне серед населення і твердопаливне опалення. У який спосіб обігріватимуть оселі краяни протягом осінньо-зимового періоду, дізнавалися наші журналісти. У регіоні вже стартував опалювальний сезон. Закарпатці обігрівають власні оселі за допомогою газу, електроенергії та твердого палива, тобто дров. Через неструмлення та обстріли критичної інфраструктури попит на обігрівання електроносіями серед населення значно знизився. Пані Катерина проживає у квартирі, тож у якості опалення обирає газ. Жінка каже, це найвигідніший варіант для обігрівання оселі. Я особисто вважаю, що дровами не дуже вигідно, це дивлячись кому як. У мене батьків будинок, у них теж газ є. І, наприклад, ставити твердопаливний котел не супер вигідно. Котел коштує великі гроші, дрова теж дорожчають, тому вони не переходять, вони залишаються на газу. Коли є газ, в принципі, щось інше використовувати, як для мене, недоцільно. І навіть коли вимикали світло, то газ завжди, ну, якби котел можна підживити якимось мінімальним екофло чи ще щось, і завжди буде опалення. Тому поки що тільки газ. Краяни притримуються думки, що найкращий варіант опалення – газ, адже він не потребує залучення додаткових маніпуляцій. Достатньо просто увімкнути котел та контролювати температурний режим. Ми використовуємо газ для опалення, тому що дрова у нас, літня кухня отаплюється. Ну, вигідніше, звісно, газ.
тепло, зручно і постійно. І постійно газовий котел, це коли захотів, включив, коли захотів, виключив. По мірі необхідності. Включаємо, виключаємо. Екологічно чистий, дешевий. Місцеві жителі, які проживають у приватних будинках, частіше обирають у якості опалення дрова, адже вважають, що це вигідніше. Наверно, з дровами, я так думаю, що з дровами. По-перше, натопивість, не буду класти до завтра. От, економно, зрозумієте, звісно, з дровами краще. Використовую дрова, котел на дровах, кладу огня. Але я думаю, що зараз ще топлю. Уже холодно вранці, вже підкладую огня. Пан Іван для обігрівання оселі використовує електроенергію. Газ та дрова залежно від потреби. Чоловік каже, йому зручно застосовувати декілька способів опалення. Щоб була постійна електроенергія і газ, то газ вигідніше, дрова дорожче. То ви все використовуєте? Так. Однак працівники ДСНС попереджають про небезпеку кожного з видів опалення та наголошують на важливості дотримання правил пожежної безпеки у побуті під час опалювального сезону. У нас застосовуються газові, електричне та пічне опалення. У Мукачівському районі найчастіше трапляються пожежі в опалювальний сезон іменно за пічного опалення, але ми рахуємо, що кожне опалення є небезпечним. Електричне небезпечне, коли є відключене світло. Газове опалення може бути небезпечне, якщо його неправильно влаштувати. Може бути витік газу і буде отруєння, або воно може вибухнути. Якщо дотримуватися правил пожежної безпеки, то людина може берегти своє життя і не виникне пожежі. Кожен самостійно обирає спосіб обігрівання оселі залежно від своїх потреб та фінансових можливостей. Як бачимо, краяни вважають газ найвигіднішим варіантом опалення. Однак господарям варто потурбуватися, як саме заживити котел, аби перебої з мережевою електрикою не надавалися в знаки при опаленні помешкання. Експерти закликають українців звертати увагу на безпеку опалення, адже недотримання простих правил може призвести до небезпечних ситуацій. Урочисто відкрили 3 меморіальні дошки у Рахівській територіальній громаді. Їх встановили на будівлях Рахівського закладу загальної середньої освіти номер 1, номер 3 та закладу загальної середньої освіти села Костилівка. Дмитро Панасовський, Василь Герасимчук, Микола Меланюк-Манілець, Роман Варцаба, Володимир Друляк, Михайло Юрак. Імена випускників шкіл, які мужньо обороняли територіальну цілісність України, загинули в бою та внаслідок бойових дій з російським окупантом. Вічна пам'ять, вічна слава захисникам України. Відкриття меморіальних дошок загиблим військовим на школах – важливий спосіб вшанування пам'яті героїв. Це допомагає зберегти їхнє ім'я назавжди у пам'яті нащадків та підвищує обізнаність з історією російсько-української війни. Другий сезон проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги на Закарпатті» у розпалі. Для участі у наймасштабніших учнівських змаганнях країни зареєструвалося 2076 команд. Про це інформує тимчасово виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. 447 навчальних закладів, 14 810 учасників та учасниць боротимуться за першість у 7 видах спорту – баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі 5 – спортивне орієнтування та черлідинг. Найактивніше реєструвалися команди навчальних закладів міста Ужгород – 183, Міжгірської – 117, Хуської – 107, Виноградівської – 95, Королівської – 80, Великобичківської – 78, Мукачівської територіальних громад – 76. Впродовж навчального року школярів очікують змагання на різних рівнях – шкільному, територіальному, районному, обласному та всеукраїнському. У Свалявському технічному фаховому коледжі відбувся благодійний ярмарок, присвячений збору коштів для підтримки українських військових. Захід об'єднав студентів, викладачів та місцевих жителів, які з ентузіазмом долучилися до доброї справи, прагнучи допомогти захисникам України. Не оминули увагою подію і наші журналісти. Дійсно,
У Свалявському технічному фаховому коледжі відбувся благодійний ярмарок, присвячений збору коштів для підтримки українських військових. Захід об'єднав студентів, викладачів та місцевих жителів, які з ентузіазмом долучилися до доброї справи, прагнучи допомогти захисникам України. Свалявський технічний фаховий коледж «НУХТ» дуже багато проводить різних заходів саме для підтримки ЗСУ. Один із таких заходів відбувся у нас нещодавно, 28 жовтня. Це було як свято працівників харчової промисловості. Так само це відбулося у нас ще така ювілейна невеличка дата, як 60 років коледжу. А також ми запросили ще дітей із Свалявської та ближніх ОТГ для проведення Дню відкритих дверей. На ярмарку можна було знайти багато цікавого. Смачну домашню випічку, солодощі, різноманітні сувеніри. Побачити виступи творчих колективів, які додали святкового настрою та допомогли залучити ще більше учасників. Мета цього заходу, точніше тема даного заходу, це було відтворення закарпатських традицій. Завдяки спільних зусиль ми назбирали 55 тисяч гривень і ми їх відправляємо нашому випускнику, який наразі є на передовій. Я хочу так само дуже щиро подякувати усім організаторам, всім, хто долучився до такого дійства. Аби захід був колоритним та відображав традиції наших предків, до дійства долучилися і працівники Свалявського історичного музею. Надали необхідні реквізити, костюми та приладдя для учасників ярмарки. Ми їй допомогли сценаріями для того, щоб і також зробили виїзну експозицію музею прямо там на святі. Ми взяли речі з нашого музею, експонати, які використовувалися колись для приготування їжі. Це всі речі, які використовують для приготування. Одні для кукурудзо-сажалка, досить цікава річ, яку тепер дуже важко знайти. Це є опалювач металевий або фурчак, це старовинна паяльна лампа для того, щоб опалювати свиней. Подібні заходи виховують молодь у дусі патріотизму, соціальної відповідальності та активної громадської позиції. Відвідувачі ярмарку мали можливість спробувати крафтові товари краю – сири, варення, напої. Все пройшло дуже на високому рівні, ми всім задоволені. Нашу продукцію ми представляли, як і нашу продукцію, ту, яку ми виробляємо, і ту продукцію, яку виробляють інші виробники закарпатські. Тим паче, що ці всі кошти, які були зібрані, вони пішли на допомогу Збройним силам України. Це, звісно, потрібно всім долучатися до такого. Усі зібрані кошти, а це 55 тисяч гривень, будуть передані на підтримку українських військових, які наразі захищають Україну. Завдяки спільним зусиллям громади вдалося зробити свій внесок у допомогу тим, хто щодня ризикує своїм життям заради мирного майбутнього. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю хорошого настрою та тільки приємних звісток. Для вас у студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!